проводимо спільні навчання, в яких приймають участь співробітники Головного управління Національної поліції Луганської області, співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій в Луганській області, представники патрульної поліції Луганської області, представники Національної гвардії, а також приймають участь представники Луганського державного університету внутрішніх справ. Головна мета навчань – це спільні дії під час охорони публічної безпеки, під час проведення виборів президента України, недопущення порушення громадської безпеки, недопущення скоєння правопорушень. Вибори повинні пройти прозоро, без будь-яких порушень. Пане полковнику поліції, зведений загон Луганської області для проведення тактико-спеціальних навчань вишукано, доповідав полковник поліції Слухаєнко. Слава Україні! Шановні колеги, сьогодні ми проводимо навчання, в яких приймають участь всі підрозділи, які забезпечують охорону публічної безпеки при проведенні виборчого процесу. Наше з вами спільне завдання – це постійне, негайне реагування на будь-яку ситуацію, на будь-які виклики, будь-які порушення публічної безпеки, а також повідомлення про скоєння злочину. Сьогодні у нас поділені всі учасники цього навчання на 5 навчальних зон. В кожній навчальній зоні буде надаватися відне завдання, де керівники цих зон повинні прийняти законне рішення. Бажаю вам успіхів в наших навчаннях. Шановні учасники навчань, українське суспільство та міжнародне співтовариство вимагає поваги до вибору кожного українця. Тому основне завдання для нас, для органів державної влади, для правоохоронного сектора – це забезпечити чесні і прозорі вибори. Сьогодні ми з вами зібрались для того, щоб ще раз відпрацювати злагодженість і ефективність дій кожних структурних підрозділів у будь-який випадок, який може відбутися під час проведення виборів 2019 року, які відбудуться 31 березня. То я бажаю всім успіху під час сьогоднішніх дій і злагодженості дій. Цей день ми з вами готуємося для того, щоб завтра на території України і нашій області вибори пройшли демократично і люди мали можливість, використовуючи демократію і наше з вами вміння, викорити свій голос і вибрати керівника нашої держави. Бажаю всім успіхів в сьогоднішніх навчаннях і надіюсь, що вони завтра в практичній діяльності, може, нам не пригодяться, але ми все одно будемо все вміти і знати, як реагувати. Сьогодні вами будуть відпрацьовані типові, а можливо, та й не типові ситуації, які в подальшому можуть статися під час виборів президента і в подальшому під час виборів народних депутатів. Мені дуже приємно, що вже сьогодні поруч з вами, правда, в ролі статистів та масовки, також будуть рядом і курсанти нашого університету другого курсу. Тому що, мабуть, поряд з тим юнацьким задором, який для них свойствен, повинні вони бачити тяжкі поліцейські будні. Всім вдалих навчань і злагоджених дій. Слава Україні! Героям слава! Буде відпрацьовувати перша зона. 51 починаємо працювання першої відної. Незаконна агітація в день голосування біля міської ради. Старший доповідальник, хто старший? Своєчасне відкриття дільничої виборчої комісії. Комісія події набрала слідчу оперативну групу поліції діалогу. Товариш полковник, отримав вводну незаконну агітацію під дія міської ради з прямого носу.
Яке прийнято рішення? Це мили свідетелі, чи їх затримали? Затримали. Затримали, зараз документую. По лінії ДСНС водних поки не надходило, буде надходити водне замінування відділу поліції. Все, працюємо в такому же режимі. Дякую. Всі розуміють, що ми робимо. Основне завдання – забезпечення проведення законних виборів. Проведення виборів без порушення закону. І негайне реагування на всі заяви та повідомлення громадян. Я думаю, що це всім зрозуміло. Непонятно предметом не збирати. Дякую, працюйте, займайтеся виконанням завдання. Сил і засобів хватає? Сил, засобів хватає повністю, зреалізовано. Ніхто не знає, яка водна поступить. Ну, оборудовані учебні місця. Мы бы хотели попросить вас покинуть здание, потому что как бы еще не ясно, что к чему и как. Пожалуйста, давайте проследуем на выход. Находится подозрительный пакет черного света. Выявлены подозрительный предмет. Видно вибуховий пристрій. Отримали сигнал про замінування здання і будівлі суду. При евакуації було виявлено підозрілий вибухонебезпечний пристрій на першому поверсі. Евакуація проведена, евакуйовано дві особи. Власне, потрібно з'ясувати, провести евакуацію. Входить приміщення, починаємо. По колу. Кінологічна служба і працює, виявлений підозрілий предмет, робота працювала в вибуховому пристрої. Вибуховий пристрій знешкоджений, запрошується слідча група для огляду місця пригоди, пакування та пристрої вилученого вибухового пристрою. Яке було останнє відне завдання? Евакуювали всіх осіб, знайшли вибухонебезпечний предмет, підозрілий вибухонебезпечний, можна сказати, направлено туди ДСНС, вибухотехнічна служба, направлено швидко. Які проблемні питання під час виконання завдання? Добре, дякую. Займайтеся підготовкою планів, матеріалів, розрахунків по даній ситуації. Шановні колеги, сьогодні ми провели з вами спільне навчання. На цих навчаннях відпрацювали відні завдання, ситуації, які, можливо, будуть під час проведення виборчої кампанії. Наша з вами реакція на відні завдання – прийняття рішень. Я вважаю, що основна ціль цих навчань виконана, мета досягнута. Кожен із вас особисто прийняв участь в навчаннях, має досвід. Тому всім хочу подякувати за участь у цих навчаннях. Також хочу подякувати Державній службі надзвичайних ситуацій за надану можливість на їх базі провести ці навчання. Ще раз хотів вам сказати, що основне завдання поліції – забезпечити охорону публічної безпеки, не допустити скоєння правопорушень під час виборчої кампанії. І нагадую ще раз, що поліція
поліція не політики, поліція аполітична. Але наше основне завдання – не допустити порушень під час ведення предвиборчої кампанії.